Магістралі почищені. Отлично. Дуже добре. В місті, по сравнению з тим, що було ночі, дуже добре. Зарядом не дуже. Совсем не дуже. Я від електростанції приїхав сюди і зараз буду повертатися назад. Дороги, ну, относительно нормальні. Ну, я дивився, і зранку чистили, чистять, чистять. Так везде почищено. На остановках работает, коммунальщики убирают остановки. Ехал, то убирают остановки. И посыпает, и спасибо всем. Я бы сказал, никто не обижаться не должно. Не должно, Гришка. Все нормально, не понравилось. Претензий нет.